На тренажери у 84 роки. Надія Федорівна з Київщини щоранку виходить на спортмайданчик на набережну водосховища. Причому на повноцінне тренування з розтяжкою і десятками підходів до різних тренажерів. Каже, прийшла на них, бо стало важко підніматися сходами. Де спортсменка на 9-му десятку бере сили, розпитав Артем Сорокін. Чи то на дворі вже холодно, чи то на вихідних усі спортсмени відпочивають, але зранку на майданчику на набережній під Києвом у Вишгороді – ні душі. Воно і на краще, радіє Надія Федорівна. Бо зараз уся ця тренажерка лише для неї. Надії Федорівні на хвилиночку 84 роки. Ви якось з якоїсь розминки починаєте? Да, ну, ні, оце не розминка. А, це є, це оце є розминка. Розім'ялася, каже, поки сюди дійшла. Перша вправа одразу і на руки, і на ноги. 2 хвилини безперервної роботи. Ви даєте собі трошки передишку, виходите, да, між підходами? Та, ну, на минутку. Минутку, да? Да. Поки до другої дійде. Легко, з усмішкою, здається, зовсім не втомлюючись, вона займається на кожному тренажері. І так щодня, уже понад рік. Чому вирішила піти? Бо, каже, на 9-му десятку відчула, що старішає і треба щось робити. Ви щоранку себе змушуєте сюди йти? Ні, чи вам хочеться? Ні, я йду, бо мені треба. Ранце нажрася, чого попало, да? Да. Не можеш сходити по ступеньках, а тепер я... Наше інтерв'ю щоразу переривається. Спортсменка чітко відчуває перерви між підходами та не порушує їх. Тому каже, вибачайте, але спершу мої тренування, а вже потім ваша робота. З утра бувають хлопці таким, які займаються. Угу. Є ще... А такі от люди вашого віку? Це я тільки одна. Вони своє роблять, а я своє роблю. Вони знають, і бабі треба займатися, і їм треба займатися. Ви не гукали сюди своїх подруг, сусідів? Ні, вони такого не то. Не бажаю. Надії Федорівні настільки просто все вдається, що аж мені захотілося перевірити, чи справді це так просто. І ви зможете. Це таке, що по силі всім. Так. Усім по силі. Усім по силі, але не дуже легко. Надія Федорівна показує мені вдалечині маяк. Щодня до або ж після тренажерів вона пішки до нього ходить. Туди й назад близько 3 кілометрів. Звідки така сила й енергія у 84? Уже вдома Надія Федорівна бере до рук старий альбом і розповідає. Все життя із 16 років працювала на будові. Каже, пів Вишгорода звела. Житлові будинки, лікарню, військкомат, 2 кінотеатри і 3 дитсадки. Вийшла я на стройку, положила пару кирпичин, кажуть, будеш каменщиком. Там одна парка кирпича 6 кілограм, а ти брав аж 4 кирпичини. Отаку от, 12 кілограм кидаєш. Отак. Надія Федорівна вже давно на пенсії. Тепер жити її надихають 4 онуків, 3 правнуків і, додає бабуся, звичайно, спорт. Та й це ще не все. Дома я можу танцювати, викручуватися. Перед телевізором. Правда? Та викручуюся. І музику якось ставити. Артем Сорокін, Дмитро Матвієнко. Програма «Вікна», СТБ.